Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про знищення штормом патрульних катерів «Раптор», а також дві паромні переправи пішли на дно. Через величезні хвилі погода підчищає для ЗСУ. Зазначимо, шторм у Криму почав вирувати 26 листопада. Через велику силу його вже охрестили найбільшою бурею за останні 100 років. Шторм у Криму розпочався 26 листопада, через нього найбільше постраждали 7 районів на півострові. Майже 500 тисяч мешканців півострова залишилися без електрики. Море виходило зі своїх берегів, а каміння в буквальному значенні падало з неба, знищуючи чи ушкоджуючи наземний транспорт. Найбільше постраждали 7 районів – Білогірський, Бахчисарайський, Жовтневий, Сакський, Сімферопольський, Ленінський та Чорноморський. У деяких населених пунктах Чорноморського району люди лишилися без води. Окупанти закликали людей залишити півострів, а 27 листопада оголосили вихідним днем через шторм. Море виходить з берегів, підтоплює ділянки та будинки в безпосередній близькості. Ми розпочали евакуацію людей, повідомили окупанти. Дорога між Саками та Євпаторією траси більше немає, є лише море, пишуть місцеві пабліки. В той же час міст дуже сильно пошкоджено, не виключено, що СБУ повторять удар. Минулого разу українські військові, отримавши конструкторські документи Кримського мосту, вже розуміли, яким чином потрібно завдати по ньому удару. Однак ще одним джерелом інформації став відеозапис росіянки, яка відпочивала на яхті в районі мосту і зазняла внутрішні конструкції арки. Про це в ексклюзивному документальному фільмі СБУ «Спецоперації перемоги» розповів підполковник військової контррозвідки СБУ «Єнот». Ця інформація дала розуміння, в якій точці треба атакувати міст, щоб завдати йому максимальних пошкоджень. За тими документами, які ми читали, ми вже розуміли, як воно має виглядати. Але одне діло, коли воно на кресленнях, а інша справа, як воно вживу зроблено. Під час підготовки до операції більшість інформації, яка використовувалася для розвідки, отримувалася з відкритих джерел, розповів «Єнот». Військовослужбовець військової контррозвідки СБУ Хром каже, що кожен росіянин зі смартфоном – це їхній ліпший друг, товариш і клієнт. Ми маємо змогу спостерігати багато об'єктів всередині самої Росії, на окупованих територіях і таке інше. Хай більше знімають і фотографують, і викладають, і записують, розповів Хром. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом!